Повна мобілізація, про яку говорили всі до 9 травня, що вона відбудеться саме у промові Путіна, її сьогодні не прозвучало. Тим не менше, давайте проаналізуємо цю промову. Доєднуємо зараз до нашого етеру Ірину Фаріон, мовознавицю. Пані Ірино, вітаю вас. Слава Україні! Героям слава! Пані Ірино, ви сьогодні споглядали, можливо, ці кадри з Кремля, можливо, не споглядали, щойно бачили в нашому етері. Тим не менше, промова Путіна про те, що не було ось таких великих вигуків, що ми кидаємо і оголошуємо повномасштабну війну в Україні, те, що він не оголосив повну мобілізацію. Як ви його аналізуєте, слова для себе особисто? Дякую, я знайшла в собі сили і прослухала цю загальновідому маячню, але мені здається, що ми не так маємо аналізувати промову Путіна, тому що нічого нового ми не почули. Як ми маємо аналізувати історичну ситуацію, яка склалася понад 70 років тому, коли в 1945 році побороли одного тирана, а іншого тирана виростили. Тобто, менше зло залишили, Колима заступила Бухенвальд, і сьогодні нас бомблять так, як свого часу бомбив Гітлер. Меншою мірою я хотіла би говорити про те, що каже Путін, тому що це слова нелюда, і Росія – це країна, яка виробляє людське нещастя. Більшою мірою я би хотіла аналізувати те, що каже Зеленський. Так от, Зеленський сказав, що сьогодні це день перемоги. Це не є жодна перемога. Це не є український історичний наратив. Для нас не було жодної перемоги 9 травня 1945 року. Тому що ми свою війну з московитом продовжували, і вона вибухнула з особливою масштабною силою 24 лютого. Ми її не припиняли, цієї війни, 1945 року. Те, що ми переможемо Путіна, хіба в тому може сумніватися дуже слабовольна людина. Тому немає сенсу заглиблюватися в те, що він говорить. Є сенс заглиблюватися в те, які посили дає чинна влада. Чинна влада в основі президента каже цікаву річ, що у наших роках є одна дуже важлива книга. Це підручник з історії України. Так що в цьому підручнику з історії України буде написано? Що 9 травня – це якась побіда? Чия це побіда? Коли ми над Бухенвальдом, розумієте? В цьому підручнику з історії України буде написано, що українська повстанська армія, єдина армія світу, яка змагалася з двома тоталітарними режимами, з режимом німецьким і з режимом московським, воювала до 60-х років 20-го століття збройно, а потім воювала на ідеологічному рівні. Націоналістично. І єдине, що мене найбільше тішить у промові Путіна, що він згадує бандерівців. Бо це реально найбільша загроза для Москви. Тому що це національний шлях розвитку української держави. Це те, задля чого ми є в тому світі. Зреалізувати своє завдання, яке зреалізували свого часу поляки. Побудувати сильну національну українську державу. Так як поляки збудували сильну національну польську державу. Тому дуже важливо позбутися радянських наративів. І хоч би в час страшної, інтенсивної війни, бо вона не припинялася для нормальної людини від 1945 року, усвідомити, що перемога остаточна над Москвою буде власне тоді, коли ця держава розпадеться. А може вона розпастися тільки силою Збройних сил України. Може вона зазнати того розпаду, коли нарешті українське суспільство хоч би прочитає працю Юрія Липи, що називається «Призначення України і розпад Росії». Тому Путін реально розуміє, у чому полягає сила українців. Сила українців полягає у побудові національної держави. Тоді це буде реальна перемога, а не черговий міт і не чергове потрясання повітря, яке називається 9 мая 1945. 45-го року, про яку ми можемо говорити перемогу, коли Шухевича убили 5 березня 1950 року, коли Степана Бандеру Москва убила 15 жовтня 1959 року. Навіть якщо б вони вбили тих двох людей, Шухевича і Бандеру, ми би на цілий світ мали кричати, що війна для українців не закінчилася в 1945 році, вона триває.
І те, що вона вибухнула зараз з такою силою, це, власне, наслідок того, що суспільство не розуміло, що воно перебуває на етапі тривалої ідеологічної війни з Москвою. І, мабуть, слушно сказав Зеленський, правильно, на відміну від, що 9 мая – це якась победа, що це війна двох світоглядів. Світогляду національного – це наш світогляд, бандерівського світогляду, націєцентричного світогляду і світогляду, увага, шовіністичного. Розумієте? Імперсько-шовіністичного. Але я чую деяких наших істориків чи істериків, які називають це імперським націоналізмом. Вони також уражені бацилою радянізму. Це не імперський націоналізм. Це шовінізм чистої води, який тепер набув нового логічного визначення як підвид фашизму, тобто рашизм. І саме в контексті рашизму і в контексті націєцентризму треба розглядати подальшу боротьбу між нашими двома державами. Між державами національною, національною державою українською, яку треба ще побудувати, якщо на це спроможний буде народ, так? І ця саме національна українська держава має створити такі умови, щоб імперська шовіністична держава більше ніколи не могла існувати. Тобто, якщо Путін оголошує, що нас треба демілітаризувати, то ми маємо максимально мілітаризуватися. Якщо Путін каже, що нас треба денацифікувати, то ми маємо максимально стати націоналістами. І саме тоді буде остаточна перемога. Бо, підсумую, остаточна перемога – ментальна перемога. Та перемога, яка є в головах людей. А не тільки та перемога, яку, внаслідок якої здобувають ті чи ті території. Або втрачають ті чи ті території. Можна втратити територію, але не перестати бути борцем. І не перестати бути вільною людиною. І Пуйло це усвідомлює. Тому те, що воно сьогодні говорило, таке безпомічне. А тепер вже суто філологічно зазначу, що ніхто уже в світі в третьому тисячолітті не пише таких промов рівня, ну скажімо, Плінтуса. Тобто це промова, яка не має жодної логіки. Це не промова країни-переможця. Це не промова країни-сили. Це не промова країни-глузду. Це промова капітуляції і поразки. Це промова безсилля. Це промова звіра, нелюда, загнаного в глухий кут. Це промова немочі. І це дуже добре, що це світ може споглядати. Бо якщо сьогодні навіть послухати промови, до прикладу, міністра оборони Великобританії, чи навіть звернення одного із чільників Австрії сьогодні ми чули, чи президента Литви, то це все промови, що відображають потребу часу. Вони відкриті, вони легкі, вони метафоричні, вони демонструють гідність і вони демонструють відкритість до світу. Натомість промова Пуйла – це промова з 1937 року. Це промова мороку. І дуже добре, що вона прозвучала, щоб побачити оцей антагонізм світу, щоб побачити повну і абсолютну ізольованість ось цього карлика, який сам собі і своїй усій країні підписав смертний вирок. Пані Ірино, якщо так резюмувати, то кінець епохи Путіна ми вже бачимо, на вашу думку. І мова в тому допомогла. Я, власне, тут кажу вам як філолог. Мова виказала це все. Мова виповіла, мова викрила неміч путінську. Тому святкуємо це сьогодні. Оце єдина підстава, щоб нині посвяткувати. І, звісно, щоб пом'янути всіх тих 7 мільйонів українців, які стали жертвою бойні чи бійні між двома тиранами тотожними – Гітлер і Сталін. Тільки Гітлера тоді впокорили, а Сталіна виростили. І ще умова Нюрнбергу була страшна, щоб під час Нюрнбергського процесу не звучало тези про те, що була угода між Сталіним і Молотовим про переділ світу 1939 року. Тобто лінія Керзона. Розумієте? Тобто це було дуже нечесно, це було аморально, це було несправедливо. Тому воно сьогодні вилізло
і вибухнуло. Пані Ірино, ціну за ту несправедливість платимо хто? Ми, в першу чергу. І платить цілий світ також, тому що світ починає усвідомлювати, що якщо не переможе Україна, то не переможе і уся Європа, і не переможе Америка.